Віталій Ришнюк облаштував кузню у дворі власного будинку. Чоловік розповідає, ковальством зайнявся 5 років тому. До війни виготовляв елементи декору, ворота та огорожі. Коли почалася повномасштабна війна, працює на потреби військових. Чоловік розповідає, щодня вимикають світло, тому приходить в майстерню якомога раніше. Ріже метал, випалює його на вогні, потім зварює. І вже за кілька годин з'являється буржуйка. Біля 50 буржуй вже зроблено. Напередові хлопці користуються ними вже. Піч, дрова закидається, є, маємо арматура приварена, щоб не крутило, щоб тримало ту температуру. Тут і для попілу, щоб попіл опадав і щоб того гарно і спіду воно використовується. Зверху на поверхню можна ставити і готувати їдло. Приготування тут воно нагрівається, гарно поверхня. Каструльку можна ставити, щоб військові могли собі підігріти їдло і відповідно і обігрітися. Бліндаж обігріває добре. Окрім буржуйок, Віталій виготовляє також металеві їжаки та куєскоби для укріплення бліндажів. Загалом на фронт передав понад 2000 металевих деталей, розповідає чоловік. Маємо крембрік. Ось я зараз покажу. Ось це є крембрік. І от є, якщо лежать балки. Одна колода і друга, це забивається в одну і в другу. Коли при взриві, вони починають, який взрив чи що падає, то воно не дає йому розійтися дерево, розумієте? Вони тримають колоди ці в бліндажах. За словами Віталія, із матеріалами для виготовлення буржуйок допомагають місцеві жителі. Що мав в себе, в першу чергу робив з того матеріалу, який мав. Потім вже, як в мене матеріал він закінчувався, вже долучив сюди до отця Романа Сливку. Оголосив в церкві нам про те, що треба збір матеріалів нам того, щоб хто може чим допомогти люди, і люди об'єдналися, почали хто арматуру привозити мені. Максимська ініціатива потім ще з цим Романом під'єдналися. З перших днів війни до волонтерства долучилися також дружина та діти Віталія Ришнюка. Дружина Ольга працює завучкою та вчителькою початкових класів у Збаразькій школі номер 1. Ми почали допомагати волонтерам, Збройним силам. Спочатку люди зносили нам харчі, привозили гуманітарку в спортзал, ми це все видавали переселенцям. Потім почали плести сітки. Наші працівники школи, педагоги, діти, ми це все передаємо волонтерам на Збройні сили. Доньки Віталія та Ольги Ришнюків також волонтерять. Старша Христина бере участь у благодійних концертах для допомоги ЗСУ. Взяли в тому участь, бо тому що я хочу, щоб всі герої повернулися живими і всі кошти пішли до них, і щоб всі сім'ї були щасливі, і війна закінчилася. Молодшій доньці Соломії 8 років. Дівчинка розповідає, своїми малюнками хоче підтримати бойовий дух захисників. Це я побажала воїнам, щоб на них яскраво сяяло сонечко, і щоб ми любили Україну, і вона перемогла. Це я намалювала танк з великою кулею і промінь сонечка, який світить на Україну. Це Росія, яку ми розбомбили, і вона вже не буде жити, і всі наші воїни повернуться живими додому. Поки донька малює, батько підтримує її українськими піснями. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.